Продовження офіційних урочистостей, присвячених Дню Державного Прапора України та 28-й річниці Дня Незалежності України, які відбулися зранку 23 серпня 2019 року, наприкінці дня розпочалася тематична святкова програма. З привітальним словом до петрівчан звернулася петрівський селищний голова Світлана Тилик. Від себе особисто, від усього депутатського корпусу та виконавчого комітету Петрівської селищної ради дозвольте привітати вас з Днем Державного Прапора та з Днем Незалежності України. Сьогодні, знаєте, такий день, коли минуле зустрічається з майбутнім. Минуле своїми помилками, своїм досвідом і своєю мудрістю. І майбутнє з вірою найкраще. І це найкраще обов'язково повинно наступити, обов'язково. У нас все для цього є. Родючі чорноземи, багаті надра, широкі річки, лани й озера. А сама головна цінність – це наші люди, красиві, розумні, талановиті, працьовиті і дуже добрі. Я всім вам бажаю від щирого серця, від усієї душі. Я бажаю собі, своїм дітям і вам, щоб коли ви включали телевізор, заходили на отой Фейсбук, чи не люблю я його, чи Ютуб, звідусіль були тільки гарні новини. Тільки гарні. Про те, що гривня стала, що в політиці мир і дружба, що економіка наша піднімається, розвивається, що пенсії ростуть, зарплати зростають, а ціни сталі у нас. Про те, що знайдена вакцина проти раку, щоб всі новини були добрими. Я знаю, що це точно буде, що це точно станеться, обов'язково. І коли це станеться, давайте ніколи не забудемо про тих, хто віддав своє життя, своє здоров'я на всіх розвитках історії нашої держави, в роки Великої Вітчизняної війни, життя за незалежність і суверенітет. Зараз, під час АТО, я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що в історію нашого селища вписані дві сумні дати, трагічні. Це дати загибелі наших односельців Альоші Лисенка і Євгенія Різніка. Давайте ніколи про це не будемо забувати. Я всім вам бажаю достатку, здоров'я, добробуту в кожен дім, в кожну хату, всім нам миру, ну і сьогодні, звичайно, гарного настрою. З нагоди свята селищний голова нагородила почесною грамотою Петрівської селищної ради мешканців Петрового. Нагородити почесною грамотою Петрівської селищної ради колектив Петрівського дошкільного навчального закладу номер 1 Рудана Петрівської селищної ради. За заслуги в забезпеченні публічного порядку, профілактику правопорушень на території Петрівської селищної ради та з нагоди Дня Державного Прапора України та 28-ї річниці Незалежності України нагородити почесною грамотою Петрівської селищної ради Бублика Олександра Васильовича, старшого дільничного офіцера поліції сектору превенції патрульної поліції Петрівського відділення поліції. Косенка Віталія Ленідовича, члена виконавчого комітету Петрівської селищної ради, заступника начальника Петрівського відділення поліції.
Далі петрівчан вітали артисти Криворізького театру естрадного танцю «Сузір'я» – Катерина Карабилова, Юлія Біла, група «Неформат» та інші. Вже доброю традицією став розіграш подарунків від Петрівської селищної ради. І приз вони тут. Ваше завдання, поки буде лунати пісня, попросити підняти п'ятку, і там написано маркером «Приз свій». Але ми не знаємо, це чоловік або жінка. Ми взагалі не знаємо, так. Хто це, тому що це були організатори. Ви повинні будете привезти його сюди, до сцени, для підтвердження. Так, отут. Готові, так? На старт! Увага! Побігли! А справжнім сюрпризом для Петрового став виступ учасника телевізійного проєкту «Україна має талант» Дениса Завялова та учасника телевізійного проєкту «Ікс-фактор» Артема Носача. Це був неравний бой між небом і людьми. Наші огні ярко горять, ну що хочуть про нас говорять. Ярче люби, ярче грай. І на завершення концерту на мешканців та гостей селища чекав святковий фейерверк на честь 28-ї річниці Дня Незалежності України.